Здравствуйте, мене звуть Маріна, я мама синочка Ілюши. Ми проходимо дистанційне лікування у клініці Бір Давід, безпосередньо у Давіда. І я хочу поділитися приємними змінами, які відбулися з моїм синочком після третього сеансу. Отже, по-перше, синочок став значно краще дивитися в очі, тобто зоровий контакт став значно міцнішим. Іноді мені навіть здається, що він сам шукає можливості подивитися з цікавістю мені в очі. Потім він почав виявляти свої бажання за допомогою слова «дай-дай». Потім вчора сталася така дивна річ, як він мені приніс іграшку у вигляді свині і сказав «х-х». Тобто його щось зацікавило, і він захотів зі мною поділитися. Він цілими днями малює. Тобто головна зміна після третього сеансу – це те, що синочок почав значно краще дивитися в очі. Що ж стосується мене, то після сеансу мені чомусь ще 2 дні боліла спина. Після 2 днів біль зник і більше не приходив. Також з кожним сеансом я відчуваю, що моя віра у здоров'я мого синочка значно зміцнюється. Я просто в снах і взагалі закриваю очі і бачу його здоровим. Тобто дані сеанси допомагають мені повірити у позитивне закінчення всієї цієї історії. І що я хочу сказати? Дякую вам, Давід, що знаходите час на наших дітей і на нас. Здоров'я вам і вашій сім'ї. До зустрічі!